те, що один з учнів вже тривалий час не приходить до школи, поліція дізналась від бердичівської вчительки. Правоохоронці пішли додому до 8-річного хлопчика. Побачене вразило всіх. Троє малих дітей у будинку були лишені на самоті. Старша дитина повідомила, що мати відсутня декілька днів. І коли ми вже з'ясували місце знаходження матері, з'явилася додому, відчинила двері. Восьмирічний хлопчик через вікно розповів, що мати 2 дні тому залишила їм миску гречаної каші, нарізану цибулину та пішла з дому. Маленька сестричка постійно плакала, аби її зігріти, малича підкладала до ліжка кошенят. Діти проживали в жахливих умовах, була антисанітарія, розкидані речі, безліч, відсутність продуктів харчування. Встановили, що будинок не утоплюється, що він відрізаний від газопостачання. Їжа була в обмеженій кількості. Діти були частково одягнуті. Дітей відправили до місцевої лікарні. Медики діагностували в них переохолодження та застуду. Їх стан краще, але ще кашель нежить зберігається. Вони активні, граються. Всім задоволені. Мати-одиначка вже тривалий час перебувала на обліку у соцслужбах. Однак до поліції справа ще не доходила. Зараз вирішується питання щодо позбавлення жінки материнства. Анастасія Невмирич, Вадим Макарюк, Вісті.